партнер святкового настрою. Справжнє, живе, до живого спілкування. У студії програми «Очі» сьогодні, у четвер, 25 серпня, ми серед іншого розповімо вам про таке. Не дали грошей, позбавив життя. У Львові онук спалив живцем дідуся. Він людина неадекватна. Якщо вип'є, може вбити. Вперше у Львові Френсіс Фукуяма навчить українців бути реформаторами. Програма для того, щоб виграти глобальну битву за демократію. Знакові постаті незалежності – Оксана Потимко. Справді така моя мрія – змінити Україну. У зоні АТО загинув львів'янин Олександр Дереш. Старший офіцер служив у 44-й артилерійській бригаді у Тернополі. 22 серпня він виконував своє останнє бойове завдання на Сході. Воїн, якому нещодавно виповнилося 42, мав дві вищі освіти та працював юристом. Після подій на Майдані 2014-го чоловік пішов добровольцем до армії. Згодом став командиром взводу. Без батька залишилося двоє неповнолітніх дітей. Попрощатися з бійцем завтра об 11-й годині у гарнізонному храмі може кожен хоче й ховатимуть героя на Личаківському цвинтарі. У Львові на вулиці Федьковича під час пожежі у приватному будинку загинув 73-річний чоловік. Його дружина у важкому стані у лікарні. Як з'ясували правоохоронці, оселю навмисно підпалив онук. Молодик у скоєному зізнався і пояснив, хотів спалити рідних, бо ті не дали йому грошей. Вогонь у приватному будинку на вулиці Федьковича спалахнув о 3-й ночі і уже за декілька хвилин прогримів вибух. Двері були закриті чимось чорним, я не бачила. І вони горіли, оці палки, двері були забаркадовані. Це я побачила відразу. От, горіло велике полум'я, і такий струмочок ішов горілого сюди. Отак там така стежка була. Пожежу одразу кинулись гасити сусіди, та марно. Всередині рятувальники знайшли мертвим 73-річного господаря. Його дружину доправили у важкому стані у лікарню, втім прогнози медиків невтішні. Важкий стан зумовлено не тільки отриманою травмою, але й нашаруванням димової токсичної інгаляції. Очевидно, це був найбільш важливий такий чинник, який зумовив її важкий стан. Крім того, супутнє захворювання, крім того, вік, що в сумі створює такий достатньо несприятливий прогноз. Тим часом поліцейські знайшли й Палія. 27-річний онук пенсіонерів ще напередодні планував вбити стареньких. Мовляв, вони постійно зносили сміття у їхній спільний будинок, а за незручності не дали йому грошової компенсації. Тож молодик заблокував вікна та двері, облив будинок бензином, а вночі його підпалив. І це, за словами сусідів, не перша його помста. Свого власного внука боялися вогня, закривалися на всі можливі і неможливі запори від нього. Він казав, не хочете по-хорошому мирі за мною жити. Мирі – це що? Снабжати його грошей, річми такого, бо він ніде не працював. Якщо вип'є, може вбити, може побити. Оце двері знімете, це він вибив. Отам вікна, це не від пожару, він вибив рукою на моїх очах. Розумієте? Він хотів очевидь будинок. Палія правоохоронці затримали, якщо провину доведуть, онук сяде за грати. Санкція статті передбачає від 3 до 10 років. По даному факту особу порушника встановлено. Христина Величанська, Оксана Тишко, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Першому Західному. Колектор зруйновано, полагодити його поки неможливо. У Лисиничах, що поблизу Львова, через 8-метровий насип будівельного сміття вийшла з ладу частина каналізаційної системи. Ріки нечистот, що містять шкідливі фосфати, течуть поблизу місцевого кладовища. І лише тепер Львівводоканал взявся ліквідовувати каналізаційну ріку. За словами екологів, саме цей витік і спричиняє неприємний запах у місті, до того ж шкодить ґрунту. Потрібна негайна рекультивація. Але у Львівводоканалі кажуть, свою роботу виконувати поки не можуть. Заважають тони ґрунту та сміття. Тож поки що комунальники шукають пошкодження, кошти для непланового ремонту, а також того, хто дозволив насипати тут цей штучний пагорб. Цей витік стався тільки через те, що тут сформувався насип цього будівельного сміття. Ми повністю знімаємо цей насип, який був насипаний на трубу, шукаємо місце витоку, і в тій ділянці ми, скоріше всього, дивлячись, який це витік, будемо міняти кусок трубопроводу.
однозначно самовільно, тому що насип йде впритул до високовольтної лінії і розуміємо, що чим ближче буде до знаходитись людина, чи навіть той ж трактор, чи інша якась вантажівка, то однозначно, що в дощову погоду може бути розряд, який призвести до нещасного випадку. Маленький Стенфорд у Львові. В Українському католицькому університеті триває перша в Україні п'ятиденна академія лідерства для розвитку. Провідні американські політологи і правознавці навчають наших викладачів, як стати успішними реформаторами. Зірковий лектор, учений світового рівня, директор Центру демократії Стенфордського університету Френсіс Фукуяма. Відомий філософ прагне пояснити, як в Україні проводити ефективну публічну політику і готувати держслужбовців-професіоналів. Френсіс Фукуяма вперше побував в Україні після завершення помаранчевої революції. Зізнається, з того часу пильно стежить за нашою державою, адже вона на передовій битви за демократію. Певен, після Майдану 2004-го нова влада не знала, як правильно керувати країною і долати корупцію. Тож після Євромайдану важливо не повторити помилок. Вчений стверджує, Україна та українці змінилися. Проте, аби зрештою утвердити демократію, треба плідно працювати. Не можна просто сидіти і критикувати поганий уряд. Треба бути безпосереднім учасником. В першу чергу це зміна мислення, творення нових цінностей, а не пошук вигоди. Вам потрібен уряд, який орієнтований на суспільні, а не приватні інтереси. Аби навчити державних чиновників бути ефективними лідерами реформ і зберігати баланс між владою та бізнесом, професор уперше привіз до Львова свою освітню програму. Управлінців та керівників приватного бізнесу тренуватимуть співпрацювати в складних українських умовах. Наша програма націлена на те, аби сприяти розвитку приватного сектору, який є важливим для будь-якого зростання в країні. Ми ставимо самих учасників на місце осіб, які приймають рішення, і заохочуємо їх розробляти стратегії запровадження політичних змін. Наша мета – змінити ставлення українців до навчання та викладання. Наразі в УКУ стартував перший етап проекту. Це спеціальні лекції для викладачів, які готують майбутніх держслужбовців. Аудиторія є викладачі публічного адміністрування, публічної політики. Тобто, звичайно, що ми говоримо про метод, але метод в цій галузі. Мова йде про державні фінанси, мова йде про державний менеджмент, публічний менеджмент, мова йде про управління людьми, мова йде про лідерство, мова йде про економіку, мова йде про політичні науки. Тобто мова йде про, я б сказав би, навіть певний спектр соціальних наук. Усі заняття для слухачів безкоштовні. Учасників проекту понад 30, з них троє із Грузії. Основний елемент, який я тут отримав, це систематизація цих знань. Професор Фукуяма казав про економічні важелі, про зміни в управлінні, державне управління, економічне управління і проводив аналогії між Новою Зеландією, Індією, іншими країнами. Це дуже цікаво, бо він не має політичної заангажованості, яка в нас є в Україні. Учасників програми навчають особливим способом, методом кейсів. Професор пропонує певний проблемний випадок, який треба вирішити, а після обговорення розповідає, як усе завершилось насправді. Під час навчання за кейс-методом розглядають реальну ситуацію, з якою стикалися управлінці. Ми застосовуємо це для розвитку аналітичних здібностей. Це ефективно допомагає зрозуміти, як приймати певні рішення. Заняття від трьох відомих світових лекторів для викладачів триватимуть 5 днів, а вже у січні стартує англомовна програма для самих управлінців-новаторів. Конкурсний відбір учасників розпочнуть восени. Христина Величанська, Ніна Сукач, Анастасія Королюк. Програма «Очі» на Першому Західному. 25 років вона не бачить, втім це не завадило львів'янці Оксані Путимко допомогти тисячам українців, які теж змушені жити у темряві. У Львові вона організувала спеціальний ресурсний центр для людей з особливими потребами і домоглась, аби незрячі могли читати книжки, відвідувати театральні вистави і кінопокази. Львів'яни самостійно друкують літературу шрифтом Брайля, озвучують підручники і пристосовують звичайні комп'ютери та мобільні телефони для незвичайних користувачів. Оксана Путимко мріє, аби її рідне місто було не лише відкрите для світу, але й доступне для незрячих. Вона втратила зір у 23 роки. Виснажена після кількаденної зміни у військовому шпиталі, медсестра Оксана Путимко сіла у трамвай, а вийшла з транспорту уже наосліп. Сталося це абсолютно раптово, за якісь долі секунди. От зараз ти бачив, і за секунду ти став сліпим. Коли я побачила, що мої батьки шалено важко переживають ось цю мою сліпоту, втрату зору, я просто заставила себе
ну, скажімо так, показувати, що, що все гаразд, що це не вирок, що з цим можна жити, що можна вчитись. Тоді незряча жінка вирішила вступити до університету і почала доводити, якщо ти не бачиш, це ще не привід сидіти вдома. Пані Оксана показує, що вона краще вчиться, ніж ми, на відміну, що вона може в аспірантуру вступити. І навіть декан факультету її при вступі опитував першою, щоб всі інші студенти подивилися, як може здавати людина, яка має вади. Аби кожна незряча дитина змогла вчитись не у спецкласах інтернатів, а разом із однолітками, які бачать, і започаткували у Львові ресурсний центр. Саме тут уже роками озвучують потрібні для навчання підручники, а завдяки грантам почали друкувати і рельєфні книжки. Цей принтер Braille Box, ми його виграли за грантові кошти проекту. Він друкує шрифтом Брайля. Ми вже надрукували дуже багато художньої літератури. Таких принтерів в Україні лише два. Завдяки цій техніці 2016-го з'явилось ще з десяток сучасних спеціалізованих видань. Останні надбання – 4 томи творів Івана Франка Брайлем. Ресурсний центр поки що єдине місце у Львові, де дбають про щоденний комфорт особливих людей. Тут змушують говорити комп'ютери і мобільні телефони. І першими отримують технічні новинки для незрячих, як от Daisy Player. Ось ми запускаємо книжку. Нам треба перейти, наприклад, на сторінку номер 10. Якщо людина, наприклад, адвокат, юрист, там, працює з законодавчими документами, вона має, маючи їх в форматі Дейзі, вона може спокійно, вільно переміщатися в потрібні місці. Серед здобутків спільноти незрячих – облаштування голосовими сигналами світлофорів та укладення рельєфних плиток. Крок за кроком європейські практики жінка впроваджує у рідному місті. Тут на ратуші, пані Оксано, можете попробувати. Ми зробили, що 12, 15 по 12 показує годину, ось, чітко. Ось. А над входом ратуші, ось тут по центру, якщо ви попробуєте, там є герб Львова. Уже восени маленьку бронзову копію львівської ратуші зможуть відчути на дотик, а відтак і уявити не лише незрячі туристи, а й ті містяни, хто через недугу вже не може пригадати красу центральної споруди міста. Тут є годинник, тут є левики, тут є всі близько 370 вікон ратуші. І це була така прискіплива робота над кожною деталлю. Надалі ми маємо ідею створити Домініканський собор, інші споруди, а також замки Львівщини, зокрема Олеський замок. Мрія Оксани Потимко – зробити столицю Галичини доступною та комфортною для усіх людей із вадами зору. Справді така моя мрія – змінити Україну. Христина Величанська, Анастасія Королюк, програма «Очі» на Першому Західному. На сьогодні це все, що підготували для вас мої колеги. Якщо потребуєте їхньої допомоги, звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію. Лише гарних вам новин. До зустрічі. Партнер святкового настрою. Справжнє. Живе. До живого спілкування.